проект поєднання через важку пам'ять був розпочатий у 2012 році з ініціативи польської громадської організації «Панорама культури». Група польських і українських студентів приїхала на Волинь, так і опитувала старожилі Волинської Рівненської області. І за підсумками нашої роботи та вийшла книга в 13-му році. Ми організовуємо останнім часом такі вистави. Тобто ми маємо за кілька місяців, півроку ми опрацювали певний клас роботи, і ми подаємо громадськості, науковцям, публіці свою інформацію. Поєднати польської і української історичну пам'ять. Вірніше, порозуміти польську і українську історичну пам'ять часів Другої світової війни. Тому що сьогодні, повторюсь, і в історіографії, і в публічному просторі дуже багато говориться про вбивство в Опільні на Волині, та там різанина, вбивство один одного. Ми воювали з одним зоним. А ми намагаємося трошки відвернутися від цього. Та не відвернутися, ми це пам'ятаємо. Ми перегнули цю трагічну сторінку і показати факти співпраці поляків і українців. Weszliśmy też z formą bardziej do państwa, do ludzi, do lokalnego społeczeństwa, a więc pokazując obraz, gdzieś można usłyszeć dźwięki, głosy, można dowiedzieć się poprzez pryzmat prostych osób, które tak naprawdę były bohaterami i ratowały życie, pomimo tego, że druga osoba była innej narodowości, mówiła innym językiem, czy, a tak naprawdę nie było to ważne. Вночі доїхали в це польське село, батько, маючи там знайомих, звернувся до першого привіз'я село, вночі ще розбудив. Ми цим погодився, ми доночували. Дальше з Рівного там недалеко село. Також людина, яка не вкладувалася в комуністичні рамки, вигнали з села, знайшов це українець, знайшов притулок в цьому ж таки польському селі. І так ми дожили в ньому до початку війни.